так у нас випускається ціхон роман. І дай Боже, щоб у нас в Україні був мир, щоб вони не воювали, а щоб тільки в мирній праці себе показали. З гордістю ставимося до цього, да? На сьогоднішній день військовий – це гордість для України. У нас два внука – Раков Віталій і Раков Олександр. Обидва випускники. Хай їм Бог дає здоров'я, хай вони вірно служать вітчизні, і вони мріють далі продовжити, щоб бути гідними офіцерами нашої країни. Лейтенант Мельник приймав активну участь у науковій роботі військового інституту та суспільному житті курсу. Автор трьох наукових робот та двох наукових статей військової науки. Учасник антитерористичної операції. Лейтенант Лотошко. Ваш навчальний заклад має славетну історію. Ваш випуск є особливим. Позаяк цього року, наступного року, 19-го року, українська армія відзначає і вшановує 100 років тих вояків, які воювали в аналогічній гібридній війні. На жаль, так сталося 100 років тому. Вони не змогли перемогти. І вони чекали, поки з'явитесь ви. У них не вийшло, у вас вийде. Вчора президент Чернігівського казав одну дуже важливу річ. Ми, як цивільні, як громадяни, ви, як офіцери, маєте пам'ятати, що у вас є місія підняти ту зброю, якою воювали 100 років тому. І коли ми розробляли ваш однострій, символіку, котру ви зараз носите, ми мали на увазі саме це. І цитуючи президента, я можу сказати, ви можете зараз подивитися на своє плече. Що там? Там золотий тризуб. Такий саме золотий тризуб був на мундирах українського офіцерства, касти українського офіцерства, які виборювали Україну 100 років тому. Ви завершуєте їхню справу. Наснаги вам, терпіння вашим родинам. Ясна річ, ми завжди бажаємо миру, але від нас, цивільних, велика гордість побажати вам перемоги. Тому що ми не кажемо «якщо», ми кажемо «коли». А коли вона буде, це скажете нам ви. Дякую, вітання. Рада почесної варти військового інституту приймає активну участь у військових ритуалах та у президентом України орденом за особисту мужність. Цих 5 років було достойно пройти, тобто ми набули для себе нові знання, нові навички, вміння. Ось. І я радий, що вступив у військовий інститут. У мене в родині нікого з військових немає, проте, не знаю, напевно, все-таки за мету було те, що це достойне право захищати свою батьківщину. Сьогодні відбувся черговий випуск молодих лейтенантів, а це достроковий випуск. Я хотів би звернути увагу, в умовах російської агресії ми змушені більш інтенсивно проводити підготовку кваліфікованих своїх офіцерів. Тому за рішенням воєнно-політичного керівництва в усіх військових навчальних закладах в цьому році проводяться дострокові випуски. Сьогоднішній випуск характерний тим, що фактично переважна більшість випускників сьогоднішніх – це вже учасники бойових дій. Вони воювали в зоні бойових дій, в зоні проведення АТО, вони здобули там бойовий досвід і, закінчуючи вже навчання, отримуючи
лейтенантські погони, вони повністю розуміють, що таке війна. Сьогоднішній випуск – це вперше випускники оділи нову форму, і слід за цими, за випускниками, будуть одівати нову форму і решта курсантів, решта офіцерів. І це також знаменна подія, що випуск відбувається вже в нових одностроях. Прекрасна форма, ну дійсно, вона уособлює в собі нову вже армію, українську армію.